Друге пленарне засідання 17-ї сесії Сумської обласної ради вперше провели у підвалі. Таке рішення прийняв очільник ради Віктор Федорченко через загально високий рівень небезпеки. Депутати опинилися у некомфортних умовах для голосування, ніякої тобі системи рада, електронного голосування і підрахунку голосів. Все з голосу і вручну. Депутатська фракція ВО «Батьківщина», Галаєв. Галаєв. За. Засідання пробуксовує. На порядку денному майже 30 питань. За дві години роботи до їх голосування не наблизилися. Змінювали черговість питань, вносили пропозиції, голосувати пакетом, не пакетом. Робочий настрій млявий. Першим не витримує голова облради. Хто відповідає за свої фракції, будь ласка, організуйте, щоб тут були люди і не бігали. Я сиджу два часа, а ви всі молоді. Я теж старий. Да? Позавчора засідала регламентна комісія, і можна було продумати і внести зміни в регламент нашої ради для того, щоб голосувати порядок денний пакетом. І це було б сьогодні правильно, і в залі сиділи всі депутати. Тобто це було не продумано. Сьогоднішня сесія. Чого такі бардаки є? В проєкті змін до порядку денного є питання про передачу Троїцького собору у спільну власність. Але, виявляється, його взагалі не можна виносити на розгляд сесії через правові норми. Троїцька релігійна громада набула вже право власності відповідно нашого рішення. І така пропозиція депутата, що повернути у спільну власність, це буде фактично позбавленням права власності Троїцької релігійної громади. Тому це рішення не відповідає чинному законодавству. Тут же ясність по цьому питанню вносить голова ради. Не було ні в кого якихось думок. Я лично і тут присутні, ми за Українську православну церкву. І майно повинно бути у нашої православної церкви України. Но це питання розглядається в Верховній Раді. Воно не розглянуто. Ми його на цьому засіданні ми його не розглядаємо, а на слідуючих, після прийому рішення Верховної Ради, ми обов'язково це розглянемо. Врешті-решт депутати затвердили порядок денний в цілому, заслухали депутатські звернення, але тільки но дійшли до голосування першого питання, не вистачило кворуму. 4 години роботи, результат нульовий. Тому що у кожного амбіції, у кожного хотілки, того назначить, того призначить, законно чи незаконно, ну це ж таке діло. У нас в обласної раді, в Верховної Раді таке ж іноді буває, да? Непорозуміння. Я думаю, що ми знайдемо порозуміння. Бункер депутатам Сумської обласної ради не пішов на користь. По жодному питанню рішення не прийнято. Сесію закрили, стали на паузу. Дата наступного зібрання на сесію невідома.